Вітаю вас! Ми продовжуємо знайомитися з логарифмічними нерівностями та методами їх розв'язування. На минулому уроці ми дізналися, що одним з основних методів розв'язування логарифмічних нерівностей є зведення до еквівалентної системи. Сьогодні закріпимо цей підхід та розширимо наші знання. Згадаємо, якщо маємо нерівність логарифм за основою А від U більше за логарифм за основою А від V, то можна перейти до еквівалентної системи. Якщо А більше одиниці, то переходимо до нерівності U більше V, тобто знак нерівності не змінюється. І додаємо додаткову нерівність. Беремо менший з виразів, у даному випадку це V, і записуємо, що він більше нуля. Отже, система матиме такий вигляд. U більше V та V більше нуля. Якщо ж А від нуля до одиниці, то початкову нерівність можна звести до такої системи. Записуємо нерівність U менше V, тобто знак нерівності змінюється, і додаємо додаткову нерівність. Беремо менший з виразів, у даному випадку це U, і записуємо, що він більше нуля. Система буде мати такий вигляд. U менше V та U більше нуля. Перейдемо до першого прикладу. Логарифм за основою 7 від 2х-3 менше одиниці. На минулому уроці ми розв'язували схожі задачі, але в обох частинах нерівності у нас стояли логарифми за однаковою основою. Як бачимо, у правій частині нерівності стоїть не логарифм, а просто число 1. Але одиницю можна записати як логарифм за основою 7 від 7. Тоді рівняння матиме вигляд: логарифм за основою 7 від 2х-3 менше за логарифм за основою 7 від 7. Оскільки основа логарифма більша за одиницю, можемо записати еквівалентну систему. 2х-3 менше ніж 7, 2х-3 більше нуля. Розв'язуючи першу нерівність, маємо х менше за 5. З другої нерівності маємо х більше за 3 других. Нанесемо розв'язки обох нерівностей на числову пряму. Легко побачити, що спільним тут є інтервал від 3 других до 5. Це і є відповідь. До цього моменту ми розв'язували з вами лише нерівності зі строгим знаком. Тобто, коли логарифм одного виразу менше або більше за логарифм іншого виразу. Як зміниться розв'язання у випадку, якщо знак нерівності буде нестрогим? Для відповіді на це запитання уточнимо формулювання нашої властивості. Нехай задану нерівність логарифм за основою А від У більше або дорівнює за логарифм за основою А від В. Тоді, якщо основа А більша за одиницю, то можна перейти до еквівалентної системи, що зображена на екрані. Зверніть увагу на нестрогий знак у першій нерівності. Якщо ж основа логарифмів менша за одиницю, то можна перейти до системи такого вигляду. Розглянемо цей випадок на прикладі. Логарифм за основою 1 четверта від 3х плюс 4 більше або дорівнює за 1 другу. Перед тим, як продовжити розв'язання, навчимося записувати довільне число у вигляді логарифма за будь-якою основою. Я продемонструю це на прикладі однієї другої. Для цього згадаємо, що одиницю можна записати у вигляді логарифм за основою А від А для довільного А.
Зокрема, одиниця дорівнює логарифму від 1/4 за основою 1/4. Тому 1/2 дорівнює 1/2 помножити на логарифм від 1/4 за основою 1/4. Згадаємо властивість логарифма. К помножити на логарифм b за основою а дорівнює логарифму за основою а від b в степені к. Отже, 1/2 дорівнює логарифм за основою 1/4 від 1/4 в степені 1/2. 1/4 в степені 1/2 – це корінь з 1/4, тобто дорівнює 1/2. Отже, 1/2 ми записали у вигляді логарифм 1/2 за основою 1/4. Повернемося до нашої нерівності. Можна переписати її у вигляді логарифм за основою 1/4 від 3х плюс 4 більше або дорівнює за логарифм за основою 1/4 від 1/2. Використаємо нашу властивість. Оскільки основа логарифмів 1/4 менше за одиницю, то початкову нерівність можна переписати як систему 3х плюс 4 менше або дорівнює за 1/2, 3х плюс 4 більше 0. Розв'язуючи першу нерівність, матимемо х менше або дорівнює за мінус 7 шостих. З другої нерівності отримуємо х більше за мінус 4 третіх. Зображаючи отримані множини на числовій прямій і знаходячи спільну частину, отримуємо відповідь x належить проміжку від мінус 4 третіх не включно до мінус 7 шостих включно. Використовуючи метод переходу до еквівалентної системи, можна розв'язувати і більш складні задачі. Наприклад, логарифм за основою 3 від 2х мінус 1 менше або дорівнює за логарифм за основою 3 від 5х плюс 2. Зауважимо, що основа логарифмів більша за одиницю. І перейдемо до системи. 2х мінус 1 менше або рівне за 5х плюс 2. 2х мінус 1 більше 0. Розв'язуючи ці нерівності, матимемо x більше або рівне за мінус 1 та x більше за 1/2. Нанесемо ці множини на числову пряму. Як бачимо, спільною частиною є промінь від 1/2 не включно до плюс нескінченності. Це і є відповідь до початкової нерівності. Розв'яжемо тепер схожу задачу. Логарифм за основою 1/2 від 1 мінус x більше або дорівнює логарифм за основою 1/2 від 2х плюс 7. Зверніть увагу на основу логарифма. Пропоную вам поставити відео на паузу та перейти до еквівалентної системи самостійно. Оскільки основа логарифма менша за одиницю, матимемо систему 1 мінус x менше або дорівнює 2х плюс 7 та 1 мінус x більше 0. З першої нерівності маємо x більше або рівне за мінус 2, а з другої нерівності x менше за одиницю. Нанесемо ці проміжки на числову пряму та визначимо їх спільну частину. Це буде напівінтервал від мінус 2 включно до одиниці не включно. І нарешті розв'яжемо останній на сьогодні приклад. Логарифм за основою 3 від x мінус 1
більше за логарифм за основою 3 від 3х плюс 4. Оскільки основа більша за одиницю, то еквівалентна система буде мати вигляд х мінус 1 більше за 3х плюс 4 та меншість цих виразів, тобто 3х плюс 4, більше нуля. Розв'яжемо ці нерівності. З першої нерівності маємо х менше за мінус 5 других. У другій нерівності х більше за мінус 4 третіх. Нанесемо проміжки на числову пряму. Як бачимо, вони не перетинаються. Отже, початкова нерівність не має розв'язків. Сьогодні ми з вами розв'язали ще декілька прикладів на використання методу переходу до еквівалентної системи. При розв'язуванні таких логарифмічних нерівностей звертайте свою увагу на основу логарифма та на знак нерівності, чи він строгий, чи не строгий. Також раджу вам при розв'язуванні системи наносити свої проміжні результати на числову пряму. Це дозволить уникати багатьох помилок. Чекаю на вас наступному уроці. Побачимося!